Росія готує десантно-штурмові бригади для висадки в тил лінії оборони СУ, ІСВ. Імовірно, це будуть спроби висадки з гелікоптерів для швидкого розгортання особового складу, як це було під час боїв за аеропорт Гостомель під Києвом 24 лютого 2022 року. Їх використовуватимуть як ще один засіб для проведення виснажливих фронтових піхотних атак на українські укріплені позиції у короткостроковій перспективі.